Відтепер в автосвіті існує не лише звична Audi з 4 кільцями, а й Audi з 4 літерами. Це новий бренд, створений у співпраці з китайським концерном SAIC, і він орієнтований насамперед на внутрішній ринок Китаю, але не виключено і вихід на світові ринки. Першою моделлю нової лінійки став Audi E5 Sportback. Світову прем'єру універсала провели ще навесні на автосалоні в Шанхаї, але лише тепер відкрили прийом попередніх замовлень і розкрили технічні деталі. Ця машина створена в межах стратегії Volkswagen Group і покликана поєднати дві речі – німецьку інженерію та якість збірки із технологічними фішками, якими останні роки славляться китайські виробники. Тобто створити автомобіль, що одночасно виглядає впізнавано по-німецьки, але при цьому відповідає новим очікуванням покупців у Китаї – від дизайну до цифрових сервісів. Audi E5 Sportback представлений у 4 версіях, можна обрати як задній, так і повний привід. А головна несподіванка – ціна. Базова версія стартує від $32 800, і навіть найпотужніша конфігурація лишається у доволі доступних рамках як для преміального електрокара. Отже, перед нами великий універсал, який відразу привертає увагу своїми оптичними формами. Від знайомих рис класичних моделей Audi тут майже нічого не залишилося. Електрокар виглядає сучасно і футуристично завдяки довгому капоту, високій лінії вікон і тонкій оптиці. Передня і задня частини автомобіля оснащені складною системою підсвічування, включно з новим фірмовим логотипом, а загалом у зовнішньому освітленні використано 942 світлодіоди, включно з матричною передньою оптикою. Додатково спереду встановлені 2 повноцінних повітроводи по обидва боки від логотипа, які направляють потік повітря від верхньої кромки капоту для покращення аеродинаміки. У стандарті E5 Sportback має панорамний дах, а електрохромне скло дозволяє регулювати 5 рівнів затемнення та відсікає майже 100% ультрафіолету. Замість традиційних бокових дзеркал можна замовити камери, які, за словами розробників, надійно працюють навіть у дощ чи туман. Як це часто буває для автомобілів, вироблених у Китаї, на даху можна помітити лідар, що допомагає системам безпеки. Універсал оснащений системою допомоги водієві Momenta і має 27 датчиків, 3-мм радари, 12 ультразвукових сенсорів і 11 камер, розташованих по всьому кузову. А всі ці дані обробляє потужний чіп Orin X від NVIDIA, забезпечуючи швидку реакцію систем безпеки. Завдяки плавним лініям кузова, закритій решітці радіатора, інтегрованим модулям освітлення і сквозному спойлеру протидію повітря знижено до коефіцієнта 0,252. Що стосується габаритів, то довжина становить 4881 мм, ширина – 1960, а висота – 1479. Колісна база досягає 2950 мм. Колеса пропонуються діаметром 19 або 20 дюймів, при цьому задні завжди ширше передніх. Споряджена маса варіюється від 2225 до 2340 кг. Інтер'єр E5 Sportback відразу дає зрозуміти, що перед вами досить таки технологічний автомобіль. Головний акцент салону – величезний 59-дюймовий екран, який тягнеться на всю ширину передньої панелі і об'єднує відразу 4 дисплеї. Праворуч та ліворуч – екрани для камер заднього виду. Прямо перед водієм – панель приладів діагоналлю 12,3 дюйма, а центральний мультимедійний екран – цілих 27 дюймів. Все це працює на Audi OS, за обчислення відповідає чіп Qualcomm Snapdragon 8295, а вбудований штучний інтелект Doubao з голосовим асистентом бере на себе більшу частину взаємодії з системою. Його візуальне зображення виводиться на окремий дисплей на центральній панелі і, що цікаво, розроблений він спільно з материнською компанією TikTok. Як це часто буває у китайських моделей, фізичних кнопок майже немає. Управління трансмісією винесено на правий підрулевий перемикач, а центральна консоль виглядає максимально лаконічно.
4-дюймовий дисплей, металеві колесики прокрутки по боках від нього і 2 бездротових зарядних пристроїв для смартфонів. Салон виконаний з високоякісної шкіри та замші. Передні сидіння оснащені електроприводом, підігрівом, вентиляцією і функцією масажу. На окрему згадку заслуговує шумоізоляція. У стандартній комплектації встановлено багатошарове скло для всіх дверей, а в топових версіях застосовується покращене багатошарове скло навіть для трикутних вікон та заднього вітрового скла. Двері багажника ідуть з електроприводом. Але що дивує, сам багажник досить скромний для машини таких габаритів. Виробник заявляє об'єм лише 347 літрів. Автомобіль побудований на 800-вольтовій модульній платформі ADP від концерну SAIC. Спереду тут стоять подвійні поперечні важелі, ззаду багатоважелева система. У базових версіях підвізка звичайна пружинна, без сюрпризів, але для вищих комплектацій є пневмопідвізка, яка дозволяє піднімати кузов на 35 мм або опускати на 10, та адаптивні амортизатори, що підлаштовуються під стиль їзди. А якщо хочеться ще більше контролю, можна додати посилені 4-поршневі гальма Brembo спереду та прогресивне керування всіма колесами. На вибір Audi E5 має 4 версії. Базовий Sportback – це задній привід, один електромотор на майже 300 сил і 420 ньютон-метр крутного моменту. Батарея літій-залізофосфатна на 76 кВт-годин, що дає до 618 км запасу ходу за китайським циклом CLTC. Розгін до сотні займає 6,1 секунду, а ціна стартує від $32 800. Версія Sportback Plus отримала велику батарею на 100 кВт-годин і двигун на 408 сил та 500 ньютон-метр крутного. Це найбільш далекобійна модель у лінійці – 773 км по CLTC. Розгін до сотні трохи швидше – за 5 секунд. А вартість починається з $37 700. Є 2 варіанти з повним приводом Quattro. Перший варіант з батареєю на 83 кВт-години, 2 моторами, які сумарно видають 525 сил та 725 ньютон-метр. Запас ходу – 623 км, а розгін до сотні – 3,9 секунд. Ціна та сама $37 700. Другий варіант – топова версія, яка пропонує 787 сил, 800 ньютон-метр та батарею на 100 кВт-годин. Запас ходу тут 647 км, до першої сотні розганяється за 3,4 секунди, а максимальна швидкість – 230 км на годину. В інших – 205 км на годину. Вартість топової моделі стартує від $44 700. Електромобіль підтримуватиме швидку зарядку постійним струмом. Точну потужність компанія поки що не розкриває, але вже відомо, що зарядка з 10 до 80% займе приблизно від 15 до 30 хвилин, залежно від версії. Постачання Audi E5 Sportback у Китаї стартують уже у вересні. Крім того, компанія планує випустити у Китаї ще 2 нові моделі під брендом Audi без кілець протягом найближчих 2 років. При цьому більшість ключових компонентів автомобіля виробляється прямо в Китаї. Двигуни, наприклад, роблять на дочірньому підприємстві SAIC Motor, а акумулятори постачає спільне підприємство SAIC Kettle. А сам автомобіль збиратиметься на спільному китайсько-німецькому заводі SAIC Volkswagen. Ця новинка потрапляє у цікаве положення. З одного боку, це все ще Audi зі своїм статусом та якістю, а з іншого – ціна робить модель конкурентоздатною серед місцевих гравців. Тобто Audi фактично намагається поєднати престиж і доступність, зберігаючи при цьому характерні для бренду технології та якість, хоч і з китайським акцентом. Іншими словами, ми стаємо свідками того, як Audi пробує новий формат, відмовляється від традиційного символу і робить ставку на інший ринок, інший підхід і новий стиль. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки.
Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!